Доброго дня, жителі міста Кропивницького та жителі Кіровоградської області. Я лікар-анестезіолог Кіровоградської обласної лікарні. Я перший лікар, на жаль, перший, але не останній лікар, який захворів на цю страшну хворобу COVID-19. Але, слава Богу, сьогодні вже був виписаний, здав 2 ПЛР-тести з інтервалом в добу, який показав, що в моєму організмі вірусу вже немає. І я безпечний не тільки для оточуючих, а й для хворих, з якими я надалі буду працювати. Сьогодні я маю один день відпочинку, а завтра вже буду приступати до безпосередніх своїх службових обов'язків. До вас хочу лише попросити одного – залишатися по можливості вдома і без нагальної потреби нікуди не виходити. І якщо у вас є температура або якісь застудні явища, звертатися до сімейного лікаря і бути здоровими.